російських снарядів. Вони зафарбовують у різнобарв'я. Жителі Зеленодольська одягають в нове вбрання свої будинки. Ворожу літературу на макулатуру, а гроші на ЗСУ. Дніпровські волонтери збирають російськомовні книжки, а за виручене куплять очі для ночі. Вони вогнева міць української армії. 14 серпня – День танкових військ. І про це та інше більш детально розкажемо в найближчі півгодини в етері новин на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Вітаю. 22 ворожі безпілотники вночі запустили окупанти по Україні. Цілили росіяни у напрямку Миколаївської, Запорізької, Сумської та Дніпропетровської областей. Українські вартові неба збили із 22 – 17 ворожих ударних БПЛА. І над Дніпропетровщиною оборонці неба з повітряного командування «Схід» обламали крила трьом рашистським пташкам. Уламки однієї з них впали в Першотравнівській громаді, що на Нікопольщині. Там частково зруйнований приватний будинок. Ще 6 пошкоджені. По Нівеччині 8 господарських споруд та 3 автівки. Нікопольщині цієї ночі дісталось із важкої артилерії та граду. Минулося без постраждалих. Наслідки руйнувань уточнюють рятувальники. Жовтий, зелений та 2 відтінки графітового. Вже за місяць будинки на центральній вулиці Зеленодольська вдягнуться в нове вбрання. У соковиті кольори п'ятиповерхівки розфарбують, аби приховати сліди обстрілів та додати фарб у життя місцевих. Люди й досі оговтуються після багатомісячного терору окупантів. 9 місяців у 2022-му росіяни гатили по цивільних зградів, ураганів та смерчів. Снаряди трощили житлові будинки, лікарні, дитсадки та школи. Більшість житла вже відновили, говорить очільник Зеленодольської громади Дмитро Невеселий. З освітніми закладами складніше, але відновлення триває. Тоді було дуже страшно, а зараз, вже буде все добре і надіємося, що вже скоро воно все це завершиться. Дивіться, як у нас тут красиво все робиться. Оце у нас найбільше постраждали оцей дом і оцей. Про торішні безперервні обстріли зараз нагадує лише зовнішній вигляд будинків на центральній вулиці Зеленодольська. Дахи вже поремонтували, простінки у квартирах відновили, встановили нові вікна і зробили міжпанельні шви, кажуть у міськраді. Тепер черга за фарбуванням. Для нового вбрання п'ятиповерхівок обрали 4 кольори. Ось такі будівлі нині, а такими стануть за місяць. Вже багато було у нас дискусій стосовно фарбування цих будинків. Будинки будуть темний графіт, це буде цокольна частина дому, світлий графіт, це буде сам будинок, і яркі вставки жовтого та зеленого світла будуть по будинкам. Це будуть якісь геометричні фігури, які будуть переключати увагу від сірих будинків на щось яскраве. Відновлюють у Зеленодольської дороги. Через російські обстріли була пошкоджена половина місцевих магістралей. Зараз ремонти йдуть на вулицях Енергетичній і Святковій та проспекті Незалежності. Комунальники демонтують старе покриття, роблять нову основу і заливають бетоном. Аби повністю не перекривати рух, ремонтують смуги по черзі. Вже є плани й на наступний рік. Там і оновлення внутрішньоквартальних доріг. У нас все місто постраждало від обстрілу, не всі дороги постраждали. Але ж ми виконуємо ті дороги, які найбільш у нас є такими артеріями міста, це вулиці, які найбільше завантажені транспортом і які найбільш пошкоджені. Займаються у місті і благоустроєм, зокрема, спилюють аварійні дерева. Але вже незабаром на місці зрізаних висадять нові дерева. Бо парки, сквери та прибудинкова територія – особлива гордість зеленодольців. У місті над створенням краси чаклує Наталія Нівецька. Жінка серцем вболіває за свою справу. Про це свідчить краса навколо. Все буяє різнобарв'ям. Яскраві жоржини, айстри, колеуси, петунії, хризантеми. Крім того, поблизу п'ятиповерхівок та в парковій зоні щороку з'являється все більше різних дерев та декоративних кущів. Бонсаї, самшити, куля. Ястітуї, кіпариси, японські клени та верби. Цю клумбу ми почали висаджувати в цьому році. Я вже уявляю, яка тут буде краса, тому що ми самі виростили шаровидні хризантеми, і вони посаджені. І жовтий колір, і бузковий, це ну, як прапор буде. Висадили багато сортів хвойних рослин. Тут і сосни, і ялини, і туї, і кіпарисовики. Зеленодольська громада була однією з найбільш постраждалих на Криворіжжі через російські обстріли, говорить начальник.
начальник РВА Євген Ситниченко. Але потроху Потрощини відбудовують, а люди приходять до тями. Відновлювальні роботи йдуть і в інших громадах, зокрема Апостолівській та Новопільській. Широківська громада також будує і дороги, які були розбиті з певних причин між населеними пунктами і всередині населених пунктів. Карпівська громада також оготується, яка не так масово обстрілювалася, як Зеленодольська громада, але також зазнала обстрілів, відновлює і ті пошкоджені об'єкти. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Стан повітря онлайн. Екоактивісти створили застосунок, що повідомляє про якість повітря у реальному часі. Стан повітря позначений за простою кольоровою шкалою. Блакитний – якісне, зелений – задовільне, жовтий – несприятливе, червоний – погане. Програма бере дані зі станції системи громадського моніторингу. Мобільний додаток «Дихай Дніпропетровщина» надсилає звукові сповіщення про погіршення якості повітря. Надає рекомендації, як убезпечити себе у разі погіршення екологічної ситуації. Спеціальної реєстрації для використання не потрібно. Важливо лише вказати місце знаходження. Нині програму тестують у нашому регіоні. У планах розширити географію по всій Україні. У Дніпрі відкрилася виставка портретів військових «Побратими». Автор експозиції – дніпрянин Олександр Костенко. У мирному житті чоловік був художником-ілюстратором. Велика ж війна змусила замінити олівець на зброю. Та доля повернула його знову до творчості. Що Олександр малює зараз, своєю історією художник-захисник поділився з нашою Ніколь Савченко. У людини є три базові інстинкти при небезпеці – це або замри, або тікай, або бийся, коли страшно. Вони пішли битися і зупинили ворога. Захищати країну Олександр пішов у перші дні війни. Вже 28 лютого 22-го року чоловік записався до лав тероборони, став командиром взводу. На передовій він та його побратими відчули на собі людяний дотик смерті. Штурм відбивали, обстріл був сильний. Заховалися в укриття і якраз в цей момент туди пряме попадання було міни. Я не знаю, як ми там вижили, тому що, звичайно, там всі накриваються. А в нас якийсь там, мабуть, хранитель. Та від всього захистити не може навіть ангел-охоронець. Того дня Олександр чудом вижив та наслідки відчуває і досі. На допомогу прийшла реабілітація малюнками. Була важка контузія і черепно-мозгова цим бревном бахнула. У мене був дуже сильний тремор руки. Ну, а ти потихеньку. Зараз я коли малюю, у мене взагалі нема тремору. Тобто я взяв карандаш, все, олівець, ну. Якось уходить. На картинах Олександра – портрети його військової родини, найближчих побратимів. Серед них і портрет Андрія, який пішов воювати разом зі своїм батьком. Насправді це дуже тяжко. Дуже тяжко воювати з рідною тобі людиною. Та якщо людину поранений, він буде лежати, не можна там під диким вогнем йти і спасати. Але це, якщо це батько. Бо мене, як по мені прилетіло, у мене потухло все в очах, я прийшов у себе, і хто перший біля мене? Мій батько. На стіні навпроти – портрет ще одного побратима Сергія. Оборонець знаходився в одному бліндажі з художником, коли їх застала ворожа міна. Ми разом з ним воювали, і поранило теж нас разом. Він разом біля мене сидів, друг другу допомагали вилазити з бліндажу. Ти в состоянні ефекту не розумієш, що з тобою було. Контузія, голова гуде, в мене порване бідро, командир, вроді так весь цілий був, але його дуже-дуже контузило. На центральній стіні експозиції свій портрет знайшов Роман. На виставку захисник прийшов зі своєю дружиною Кароліною. Та якби не родина художника, пара, можливо, б й досі не змогла стати подружжям офіційно. Та це можна цілий фільм знімати по цьому. Я три рази ходив одружитися, вже сміялися, говорить, ти коли вже одружишся? Це дуже зворушлива історія. Я приїхала з-за кордону, що було дуже мало часу, буквально два дні, так, для того, щоб це відбулося, але в ЗАГСі дуже багато людей було і могло це не статися. І завдяки дружині командира вона посприяла, домовилася, можна і так сказати, що в нас дружина без черзі допомогла. Своєю ж виставкою художник хотів розказати. Війну виграють прості піхотинці, прості люди, які до війни були там будівельниками, адвокатами, артистами. Ким тільки не були.
Потім вони взяли зброю і стали вояками. У планах Олександра – створити понад півсотні портретів наших оборонців. На виставці поки що 28. Після експозиції всі портрети художник подарує героям картин та їхнім близьким. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Ворожу літературу на макулатуру, а гроші на ЗСУ. Дніпровські волонтери збирають російськомовні книжки на переробку, а на кошти з них закуповують обладнання одній з бригад повітряних сил, яка боронить Дніпропетровщину. Скільки вже назбирали ворожою літературою та що придбали далі? Добрий день. Доброго дня. Ми принесли вам книжки. Чудово. Тримайте. Так. А що ви нам принесли? Давайте подивимось. Павло разом зі своїми колегами збирає російськомовні книжки на макулатуру з травня. Каже, у такий спосіб позбуваються ворожої літератури. Шедеври руської живописі. Колись наші люди витрачали великі кошти на ці книжки, а зараз це вже сміття. Російськомовні книжки – це мотвах радянських часів. Там була пропаганда, яка не відповідає дійсності. Тому волонтери нашого фонду вирішили таким чином боротися з цією пропагандою на тому фронті, на якому можливо це зробити. Збирають волонтери картон, папір і газети. Та в основному орієнтуються на російськомовні книжки. Толстой. Анна Кареніна, Толстой. От не люблять Толстого наші люди. От Дніпро. «Ріка героїв» з радянською зіркою. Навіть таке приносять. Це видання 1983 року. Найексклюзивніше приносили, це була енциклопедія 2014 року, надрукована в Санкт-Петербурзі. І на мапі, в цій енциклопедії, на мапі України вже не було. Вся Україна була частиною Російської Федерації. Літературу приносять більш молоде покоління. Більше люди похилого віку, вони, на жаль, не приносять. Вони кажуть, що це от ми купували, правильно кажете, це коштувало великі там грошей і так далі. А молоде покоління збирає дому, збирає у батьків, приносить. Волонтери збирають ворожу літературу на переробку. На кошти з них закуповують обладнання для однієї з бригад повітряних сил, яка боронить Дніпропетровщину. Свою акцію назвали «Очі для ночі». Вже на сьогодні 12 тонн. Російськомовної літератури не потрібно, орієнтовно 52 тисячі гривень. До нас звернулася одна з бригад повітряних сил України. Вони кажуть, що дуже багато шахедів долітає до Дніпропетровщини, але вночі вони їх не бачать. Кажуть, нам треба прожектор, який може засвітити, щоб ми могли побачити, відстріляти. Ми почали шукати це обладнання і знайшли, що є такий ліхтар, який світить на 3100 метрів. І для того, щоб вночі можна було побачити, ми назвали, що це очі для ночі. Принести російський непотріб можна до волонтерського центру з понеділка по п'ятницю – з 10 до 15. За детальною інформацією звертайтесь за номером, що на екрані. Принось російськомовну макулатуру, підтримай ППО Дніпропетровщини, скинь мотва, допоможи ЗСУ. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Завершують ремонти та встановлюють автоматичну пожежну сигналізацію. У Дніпрі продовжують облаштовувати укриття в садочках. В одному з них роботи вже фінішували, повідомляють у Дніпровській міськраді. Ремонт тут розпочали у березні цього року. Аби укриття було готове на 100%, ще мають провести воду, обладнати медкабінет, лави та організувати дитячий куточок. Готують для малечі по Дніпру 61 садочок. Всі роботи планують завершити до кінця жовтня цього року. У нас тут три туалети дитячих, один туалет дорослий і три умивальничка і ногомийка. Все воно дуже якісне, дуже гарне. Департаментом було проведено будівельні роботи, після яких було підлогу вирівняно, стіни приведено до ладу, вентиляцію проведено. Також були облаштовані санітарні кімнати для того, щоб тут могли перебувати діти. Наступним етапом було в нас протипожежна сигналізація, бо це є з основних таких критеріїв для ДСНС для прийняття загалом найпростішого укриття. Працюватиме навіть без світла. Дніпровська підземка готується до холодів, звітують у міськраді. Зараз у метро тривають планові огляди. Фахівці перевіряють рухомий склад метрополітену та ремонтують несправності. Наразі у нас
8 составів, які на даний момент робочі. Ну, один состав у нас на ремонті. Зараз спускаємось в канаву під рухомий склад. Будемо проводити передкомісійний огляд рухомого складу. Оглядаємо поверхні кочення коліс. Оце колесо було обточене на колесо в фрезерному станку. От. Виконується огляд підвішування редуктора колісної пари з виконання додаткових замірів. Готуються у підземці і до можливих відключень світла. Для безперебійної роботи на кожній станції метро встановила спеціальну батарею. Один такий девайс освітлюватиме знеживлену станцію впродовж 30 хвилин. Цього вистачить, аби запустити роботу генераторів. Свинцово-кислотна акумуляторна батарея предназначена для живлення у випадку вимкнення, аварійного вимкнення, для живлення автоматики, оперативних ланцюгів. Якщо в тунелі зупиниться потяг, то вмикається теж аварійне освітлення, і люди зможуть вийти через тунель, або їх виведуть працівники завдяки тому, що буде світло. Підтримка, дружба, розвиток, сестринство. У Дніпрі дві дівчини створили жіночий клуб. Його ціль – об'єднати українок у такий важкий для країни час, підтримати їх та навчити чомусь новому. Чи користується клуб популярністю у дніпрянок та чим вони займаються на своїх зустрічах? Вікторія – блогерка зі стажем. Майже рік тому переїхала до Дніпра. У місті не мала жодних знайомих. Та замість того, щоб просто почати їх шукати, вирішила піти інакшим шляхом. Я довгий час шукала для себе коло, оточення або якісь цікаві івенти, які я хотіла би відвідувати. І нічого такого, що підходило мені, я не знайшла, тому ми вирішили відкрити його самостійно. З Ніколь, моєю партнеркою, ми познайомилися вже після того, як я зробила акаунт. Дівчатам прийшла ідея створити клуб, у якому можна буде знаходити друзів, спілкування та підтримку, а також розвивати різноманітні навички. Втім, двері у цей клуб відчинені тільки для жінок. Зараз якраз таки тема сестринства дуже для всіх близька, тим паче, коли під час війни багато подруг, знайомих виїжджає за кордон, ви залишаєтесь в Україні, просто хочеться з кимось поспілкуватися, обсудити якісь події і просто відчути себе не одним. Відчувати це, як виявилось, прагнуть багато жінок Дніпра. Серед них і місцеві, і переселенки. Багато дівчат, хто, я вже казала, переїхав з окупованих міст, з міст бойових дій, де зараз вони ще йдуть. І дівчатам дуже потрібно це, тому що там вони тільки працюють або тільки вчаться, і у них замало знайомств, їм ніякого через це. Тому так, жіночий клуб їм в цьому дуже допомагає. І дівчата дійсно знаходять на цих зустрічах справжню дружбу. Ми неодноразово помічали, як дівчата зацікавились одна одною глибше. І наприкінці івенту, після вже довгих бесід і так далі, вони обмінювалися контактами, продовжували спілкуватися вже за межами нашого клубу. На івенти запрошують до 6 людей і завжди пропонують щось нове та корисне. Цвяхостояння, створення текстурних картин, свічок, випікання бенто-тортів, трансформаційні ігри. Жіночий клуб – це не просто про зібрання в барі для того, щоб випити або перекусити. Це про нові навички, це про духовний зріст, це про ментальний зріст, це про підтримку, знову ж таки, дівчат одне одного. Але найпопулярніший захід – арт-терапія, на якій дівчата малюють картини афірмації, покликані мотивувати. Втім, перед тим, як почати творити, учасниці представляються одна одній та знайомляться. Також я люблю читати книжки. Мені подобається малювати, але я не вмію це робити професійно. Сподіваюсь, тут зараз спробую ще зробити прикольне. Малювання в жодному разі не проходить мовчки. Там ходять черепашки, на них ставили свічки, і вони так ходили, і ввечері така атмосфера, вогники ходять. Дніпрянка Ольга прийшла на івент жіночого клубу вперше та не пошкодувала. Це дуже надихаюче, тут можна знайти класні знайомства, приємно провести вечір і взагалі якось розважитись. Я прийшла
зібралася десь з готовою ідеєю намалювати космос, тому що космос асоціюється зі мною, мені він дуже подобається, надихає мене. Я роблю бомбочки для ванни, вони дуже схожі на космічні картини. Для дніпрянки Анастасії це вже другий захід жіночого клубу. Також малювали афірмації, в мене тоді було більш без сенсу, але також кольори, багато чорного та рожевого кольору. Я взагалі таке люблю. Мене це навіть наповнює енергією. От сижу, так оп. Хоча така спокійна справа, але потім виходиш і в тебе дуже багато енергії залишається. Проте цього разу дівчина малює не картину-афірмацію, а картину-натяк. У мене є така міні-проблема, то що мій хлопець хоче міні-пієв у квартирі тримати. Ось йому буде не у квартирі, а на картині міні-пієв. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дії стартувало голосування за склад журі Нацвідбору на пісенний конкурс «Дитяче Євробачення 2023». Про це зазначили у Міністерстві культури та інформаційної політики. Українці у ході голосування мають обрати трьох кандидатів із найбільшою кількістю голосів. Цьогоріч на членство в журі Нацвідбору претендують восьмеро. Альона Альона, Джері Хейл, Михайло Клименко, Ігор Кондратюк, Монокейт, Едуард Діля Приступа, Павло Скороходько та Олена Усенко. Аби віддати свій голос, треба відкрити застосунок «Дія» в розділі «Послуги», натиснути на опитування і обрати кандидата. Дедлайн голосування – 17 вересня. І до новин спорту. Дніпрянка здобула срібло на чемпіонаті України з триатлону на спринтерській дистанції. Марія Ага – вихованка Дніпровської спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту. Змагання проходили 10 вересня у Львові. А у Польщі завершились міжнародні змагання з веслування на байдарках і каное «Олімпік Хоупс Регата», де дніпровські спортсмени Максим П'ятковський та Тимофій Жеребило вибороли дві медалі. Наші хлопці показували свої сили на дистанції 200 метрів. У їхній скарбничці – дві бронзи. За нагороди змагались 778 спортсменів із 43 країн світу. Вітаємо та пишаємося нашими веслувальниками. Грізні наступальні маневрові – вони вогнева міць нашої армії. Танкові війська сьогодні святкують свій день. Ці підрозділи щодня виконують надскладні бойові завдання. Завжди на передовій, завжди готові нищити ворога. Вони танкісти йдуть на прорив, ведуть запеклі бої, демонструючи сміливість та професіоналізм. Бажаємо перемагати у кожному зіткненні. На цьому я з вами прощаюся. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Хай щастить!